Ефективних засобів захисту населення – це є проведення його евакуації. Одним з пріоритетних і ефективних засобів, щоб провести евакуацію, це своєчасне оповіщення населення про початок евакуації і порядок його дій. З цією метою в області створена регіональна система оповіщення, в районах є місцеві системи оповіщення. Це перше – це сирени. Звук сирени означає про те, що необхідно, означає увага, сигнал, увага всім, включити радіо, телебачення, інші засоби зв'язку і діяти відповідно тих повідомлень, які проходять по цих засобах. Оповіщення органів управління – це пристрої автоматичного дозвону, за яким приходять, починаючи з голови обласної державної адміністрації, керівництва обласної адміністрації, закінчуючи головами сільських селищних рад, приходять або в вигляді смс-повідомлення, або в голосове повідомлення. Сигнал повинен дійти до кожного населеного пункту. Після цього ми аналізуємо, де спрацювало, які є випадки, чи апаратура не спрацювала, чи може десь сирена не спрацювати. Таких випадків не буває, але це є техніка, і для того, щоб бути впевненим, що воно спрацює,